площі за водою. Руйнівна повінь 2008-го знесла на Прикарпатті та Буковині чимало мостів, що з'єднували райони та області. Там встановили тимчасові переправи, яким вже 10 років. Такі мости аварійні та небезпечні, та будувати постійні чиновники не квапляться, куди вигідніше щороку, так би мовити, вкладати гроші у ремонт. За ці роки в Чернівецькій області з трьох зруйнованих не відновили жодної переправи. На Прикарпатті з чотирьох спромоглися відбудувати лише одну, розповідає Ірина Тимчишин. Черемош – справжнє випробування для місцевих. Основний міст повінь забрали ще 2008-го. Військові за рік звели два тимчасові. Відтоді про них забули. На тому березі ріки мешкають понад 30 тисяч горян. І це єдина дорога, яка єднає їх із цивілізацією. Цілий район – Путильський район, половина Верховинський район Івано-Франківської області і село Ростокі, Коський район. Цим мостом користуються. Тимчасовий міст реанімували двічі. Частина сунулася в берег, тож міст доточили. Два роки тому переправа провисла на півметра. Її перекрили, встановили додаткові опори, відновили рух. Проте обмежили вагу транспорту. Та байдуже, переповнені вантажівки їздять і далі. Металоконструкції повністю спрацьовані. Скріплюючі деталі відпадають. Віктор їде з Луцька. Він аж отак ходить. І браскає все, і скрипить. Це нереально. Тобто, їду на страх і риск. Я взагалі не знаю, куди я їду. І це мене ведуть по телефону і кажуть, я його кажу, я до першого моста доїхав, кажу, що чи це не страшно. А вони кажуть, ні, їдь, більше другої дороги немає. На цей та сусідній міст уже виділяли гроші – 60 мільйонів гривень. Встановили опори та плити – і все. Відтоді тут знову господарює вода. Місцева влада сподівається, що цього року шляховики таки почнуть будувати новий міст. Якщо фура гружена проїжджає, то мостом просто так, як волна йде по ньому. Отако. А так, вроді, нічого, міст тримається. Це вже Прикарпаття. Міст, який єднає два гірські райони, також тимчасовий. Влітку з кар'єрів щодня курсують понад півсотні завантажених фур. Металеве покриття тріскає, листи латають і зварюють. Та вистачає цього ненадовго. Міст намагалися відбудувати, витратили 40 мільйонів гривень. Це більше половини вартості та марно. Торік роботи відновили, тепер на завершення треба ще 20 мільйонів гривень. Що тут і колеса порізані, тут і десь і провалювалися машини, колесо там десь відривалися. В ті отвори, які утворюються після проїзду великотонажного транспорту. І, звичайно, ця проблема, вона, ну, колись вона мала би закінчитися. У кожен із цих мостів уже вкладали не один десяток мільйонів. Гроші витрачали безконтрольно, розраховуючи, що чергова повінь змиє сліди такого господарювання. Окрім цих переправ, на трасі державного значення ще кілька аварійних. Є навіть дерев'яні, прогнилі наскрізь. Але гроші на їхній ремонт поки не передбачені. Ірина Тимчишин, Остап Трущук, «Факти ICTV».